Шановні працівники культури Кигичівської селищної ради, вітаю вас прийдешнім Новим роком. Нехай же 2024 рік подарує найголовніше – перемогу. Вважаю, щоб Новий рік дарував лише позитивні емоції. Усі негаразди нехай відійдуть у минуле, а попереду буде лише чиста дорога до світлого майбутнього. Насолоджуйтесь кожною миттю вашого життя. Будьте з коханими. Оточуйте себе та своїх близьких теплом і турботою. Зігрівайте їх своєю любов'ю, а вони у відповідь зігріють вас. З Різдвом Христовим! Новим роком! Прийміть новорічне вітання від Оркестру народних інструментів Кирічівського центру культури і дизайну.